Нові італійські проти старих ще з радянських часів. За заміну комбінованих будинкових регуляторів тиску, що себе віджили, взялися газовики минулого тижня у селі Концево на Ужгородщині. Це пристрої для зниження тиску газу до мінімуму, так, аби підлаштувати під роботу побутового приладдя. Проходить заміна комбінованих будинкових регуляторів тиску старого зразка, які відпрацювали свій срок, на більш новий, зроблений по європейських технологіях від провідного виробника «Кавання Груп». Вони не мають викидів в атмосферу, що було в старих регуляторах. І вони більш точно зроблені, порівняно з тими, що стояли раніше тут. Порівняно з старими регуляторами, клас точності в них в два рази кращий. Фахівці «Закарпатгазу» кажуть, основна перевага регуляторів нового зразка – це технологічність та відсутність викиду надлишку газу в атмосферу. Також сучасні прилади якісніші, а ще мають два рівні захисту від коливань тиску. Самі розумієте, що італійське обладнання, воно більш надійне, ніж старе совєтське, яке було зроблене. Тим більше багато регуляторів тут було зроблено з залишків на заводах в кінці 90-х років, що були якісь неліквіди. Вони всі були зроблені не дуже точно, стояли десь на складах бракованих деталей. З них потім в 90-х роках збирали, і бували такі моменти, що регулятори просто не відсікали, не відключалися, не запускалися, не тримали тиск нормально. Були регулятори, котрі постійно мали викиди, і з цим нічого не можна було зробити, тому що то були дефектні деталі. Нові комбіновані регулятори тиску мають кілька варіантів підключення. Їх можна замінювати без зварювальних робіт. У 60 хат Концева газовики вже замінили прилади протягом минулого тижня. Тут планують обслужити усі будинки, а це понад 230 домогосподарств. Всі роботи по заміні регуляторів проводяться безкоштовно за рахунок «Закарпатгазу». Загалом на газорозподільних мережах Закарпаття працює 94 тисячі комбінованих регуляторів тиску. До кінця року планують замінити понад 3 тисячі приладів на сучасні.